Візілотон сповільнює помутніння кришталика при катаракті. Триває спеціальний ефір на радіо НВ. Мене звати Євгенія Гончарук. І далі ми будемо говорити про Китай і його роль у збройній агресії, яку розпочала Російська Федерація насправді ще у 2014 році проти нашої держави, а понад півтора року тому розв'язала повномасштабну агресію. Артур Харитонов, президент громадської організації Ліберально-демократична ліга України, з нами на зв'язку. Артуре, вітаю вас. Вечора. Спочатку повномасштабного вторгнення, як пише Телеграф, яке зробило велике розслідування, російські компанії отримали десятки тисяч постачань з Китаю. І далі медіа деталізує, що йдеться про компанії, які виробляють ракетні установки, бронетехніку, бомбардувальники. Але якщо вчитатися детальніше, то по суті йдеться про дані дослідницької компанії Мольфар Глобал. І за два місяці до початку вторгнення одна з китайських компаній надіслала 1000 дронів, хоча насправді нібито в соцмережах ця фірма називає себе оптовим продавцем дитячих іграшок, що мені здається така тема окрема для розмови. І після 4 днів після початку вторгнення ще одна китайська компанія відправила 2 вертольоти, і також йдеться ще про іншу фірму, яка теж надала 4 вертольоти Airbus, до речі, і отримала їх російська компанія «Уральський гелікоптер», замовник «Росгвардія». Скажіть, будь ласка, це, по суті, одне з перших таких підтверджень конкретних поставок уже військового озброєння, тобто не комплектуючих, не амуніції, а саме, наприклад, да, бойових гелікоптерів для Росії? Ну, якщо мова саме про таку важку техніку, певні такі серйозні об'єкти, то так, це перше розслідування такого роду, але точно не перший, власне, доказ того, що Китай насичує Росію військовою технікою, передає те, що необхідно армії РФ, тому що подібні розслідування у нас фактично фігурують, ну, останній рік так точно. Тобто ми пам'ятаємо велике розслідування політиком, пам'ятаємо, що було розслідування CNN, і загалом періодично ця інформація з'являється. Тут, власне, можна і перераховувати від бронежилетів і касок, і, власне, закінчуючи тим, що ми почули від Телеграф, і як на мене, те, що найсуттєвіше, це, звісно, компоненти для російської техніки. Тому що це ми відчуваємо, як на мене, як найсильніше. Бо ми розуміємо, що російські дрони, російські ракети і загалом їхня техніка, яка спрямована проти українців, вона вироблена в Китаї, завезена з Китаю, і загалом Китай допомагає Росії розвиватися за цим напрямком. З чим, звісно, нам треба боротися. Але мені здається, ми вже на тій стадії, власне, розуміння ситуації, що ми просто вже не можемо це ігнорувати, виправдовувати, чи буде якось стверджувати про нейтральність Китаю, який, ну, є головним спонсором, власне, розвитку російського ПК нині. Це публікація в медіа, але я думаю, майже не лишається сумнівів, що про це знають і мають докази цього, ну, наприклад, в Сполучених Штатах Америки. Чи має тепер за цим, зокрема, за цією публікацією, цим розслідуванням послідувати якась публічна реакція, якась хоча б на рівні заяв? Ну, я пропоную почекати до понеділка, щонайменше, щоб ми, власне, почули щось з Білого Дому, але Сполучені Штати досить обережні у таких заявах. Очевидно, що в Америці є чимало різної інформації, яку б дуже хотілося б нам почути, і загалом побачити усі абсолютно деталі цієї китайської помочі для Росії, але ми розуміємо, що це чутливий момент. Чому він чутливий? Тому що якщо Америка виступить з цією заявою публічно, це означатиме, що необхідно вживати певних кроків, наприклад, вводити санкції на китайські компанії, які поставляють до Росії щонебудь військового призначення або подвійного призначення. Це, звісно, що такий чутливий момент, тому що це наступний крок у американському, власне, стримуванні Китаю, а вони поки займаються дещо іншою парадигмою, це стримуванням, власне, технологічного розвитку Китаю на рівні інноваційних, прогресивних технологій. І це, звісно, що нам допомагає, тому що Китай вже не може виробляти, там, наприклад, чіпи на основі штучного інтелекту, в нього є обмеження у сфері квантових обчислень. Тобто, загалом, в інноваціях в Китаю будуть проблеми, а це значить, що вони будуть і у Росії. І що примітно, що коли Лі Шаньфу прибув, власне, в Москву і цей тиждень провів у цій російській зоні, Москва-Мінськ, то, власне, він там і анонсував, що Росія, Китай, Білорусь будуть спільно розвивати високотехнологічні
стратегічні військові, власне, ці об'єкти. Це, звісно, що такий ляпас Америці певним чином, але навряд він спрацює. Тим не менш, необхідно, звісно, що посилювати тиск на Китай і добиватися того, щоб на китайські компанії, які поставляють компоненти для російської військової техніки, накладалася санкція. Так само, як і треба стримувати західні об'єкти на території КНР, з яких і продаються також ті чи інші компоненти. Це така важлива справді історія. Чи будуть реагувати на китайські компанії, як і загалом на Китай, як країну, яка по суті є такою, що допомагає Росії обходити санкції, чи ні? Але поки це намагаються максимально відкласти, да, ось таке кардинальне рішення. Скажіть, будь ласка, Артуре, а чи реагують загалом в Китаї на такі повідомлення? Чи це для них, знаєте, як така дрібниця, на яку вони не зважають, ніхто не коментує в медіа, ніяк це не проявляється, нема відповідей? Ніяк це не коментують. Китайцям загалом байдуже. Ми от на цього тижня почули звістку про те, що НЗК внесло Alibaba Group в перелік міжнародних спонсорів війни. Не всі зустріли це з втіхою. Звісно, ситуація з цим непроста. Ну, але з іншого боку, це ж репутаційна історія, і ще жодна китайська компанія, яка була внесена власне цей перелік міжнародних спонсорів війни, реально не повпливала на ті операції, які відбуваються щодо України. А з іншого боку, ми розуміємо, що на тих самих майданчиках Alibaba або Taobao є спеціалізовані під росіян магазини китайців, і вони вельми, скажімо так, зухвалі, тому що там усе в літерах Z, в георгіївських стрічках, на фотографіях російська Росгвардія та або їхні якісь там спеціальні підрозділи, які, власне, насичуються китайськими продавцями, ну, скажімо так, простими китайцями, тому що ми ж розуміємо, що є різні рівні поставок. Є поставки якогось більш дрібного рівня, а є великого рівня поставки. Тобто Китай підтримує Росію на всіх рівнях, від найменшого бізнесу до їхніх державних компаній, ну, які, наприклад, там вливають себе поміч Росатома, який насичує Китай ураном і отримує плутоній. Тут загалом довга тема. Тобто, але в нас є оцей от така ієрархія, і вона вся за Росію китайська. До речі, мені здається, що реакцію на ось цю новину про те, що Alibaba Group внесли до списку спонсорів війни, нагадаю нашій аудиторії, що це рішення Нацагентства з питань запобігання корупції, воно якось, знову ж таки, не помічено, чи в Китаї, чи сам цей бізнес якось реагував, тому що я у соцмережах українських бачила навпаки міркування над наслідками такого рішення для наших сил оборони, так, які в тій чи іншій мірі щось закуповують, щось намагаються придбати там на рівні комплектуючих різного штибу. Ну, я думаю, що якщо НЗК ухвалює таке рішення, то для цього є необхідні докази, і відповідно вони розуміють, що роблять, тому що якщо почитати аргументацію загалом того, на що посилається НЗК, так це про факти продажу на майданчиках Alibaba крадених об'єктів з окупованих територій України. Я думаю, що, звісно, закривати очі на це не можна, але і санкції України не впроваджували проти Alibaba Group. Це репутаційна історія. А я думаю, що, звісно, треба подивитися, що буде далі. Знову ж таки, маю величезні сумніви, що Китай якось закриє доступ до Аліекспресу українців, тому що це китайські гроші, а ще не було жодного рішення в історії Китаю, яке б позбавляло комуністичну партію заробітку. Вони дуже люблять ці гроші. Та? Але водночас, я думаю, варто ще теж трошки почекати, тому що вихідні, і китайці теж на них йдуть, тому варто подивитися, що буде наступного тижня. Хотіла ще ось що запитати, говорячи про різні заяви і як на них реагує Китай, от якщо ми говоримо або якісь публікації в медіа, або заяви, вертаючись до того, що голова дипломатії Європейського Союзу Жозеп Борель фактично сказав, що Російська Федерація не зможе досягти успіху у війні проти України, немає такої ваги в світі, як Китай. Крім того, зауважив, що російський диктатор Путін, вирішивши розпочати це вторгнення, майже в усьому помилився, зокрема в здатності контролювати країни ЄС через енергетичну залежність. Ну і тобто згадав знову ж таки про Китай, хоча і мені здається, певною мірою зробив навіть Китаю комплімент, але як ви оцінили би цю заяву і чи відстежуєте, в принципі, як Європейський Союз, тому що він, мені видається, на відміну від Штатів, веде окрему таку політику щодо співпраці з КНР. Що тут слід відзначити і зрозуміти?
Не зовсім правильно і коректно говорити, що саме Європейський Союз сильно відрізняється від Сполучених Штатів, бо в нас є Єврокомісія, і на сьогодні вона займає, певно, найбільш антикитайську позицію за всю історію існування, власне, євроорганів. Тобто Європейський Союз – це не Франція і це не Німеччина, як нас часто прийнято думати, тому що це фактично всі країни-учасниці ЄС, і це їхнє компромісне рішення, колективне рішення. Та в нас були надзвичайно серйозні заяви з наслідками саміту G7 у Хірошимі, де фактично всі стейтхолдери G7 ухвалили рішення слідувати політиці Америки щодо Китаю певним чином. Тобто вони визначили оцей мінімальний перелік жорсткості підходів. Після цього в нас Урсула фон дер Ляйн, власне, вона анонсувала заходи зі стримування Китаю, які відповідають, власне, американським. Тобто заходи, що унеможливлюють потрапляння європейських інноваційних технологій до, власне, об'єктів Народно-визвольної армії Китаю. І це також повністю корелюється з останніми рішеннями Сполучених Штатів, до яких, до речі, долучені вже і Японія, і інші стейкхолдери. І це дуже позитивно. Тому я думаю, що в Європейського Союзу, як інституції, власне, в них є дуже чіткі антикомуністичні погляди, які корелюються з позиціями Вашингтона. Безумовно, що в Америці це дещо легше відбувається, тому що це все ж таки мова про одну державу. Європейський Союз – це союз держав, і тому там, звісно, що є євробюрократія. Але для євробюрократії це, звісно, що тектонічні зміни. І навіть, наприклад, наразі не йдеться загалом про те, що, наприклад, Європа може поновити оцю величезну інвестиційну угоду, тобто торгівельну угоду з Китаєм, або так само навіть, як певні країни-учасниці, як Італія, вони були там в програмах та поясу і шляху, нині вони виходять звідти. Тобто тенденції в Європі грають на китайську користь. Певно, що єдина країна, яка в Європі відстоює максимальні інтереси Китаю, це Угорщина Орбана. Скажіть, будь ласка, пане Артуре, повертаючись до початку нашої розмови про те, що, очевидно, ми почуємо і будемо бачити нові факти, які підтверджують допомогу військову Китаю для Російської Федерації, для їх армії, що би було червоною лінією і для Америки, і для наших інших західних партнерів в тому, аби вже, вибачте, бити по руках Китай, чи це все одно складно буде осмислити, і це все одно буде вестися якась, скажімо так, кулуарна завжди дискусія. Тобто до публічної конфронтації засудження будуть ще довго не готові наші західні партнери. Існує чимало різних треків, що стосуються санкціонування Китаю. Тобто ми розуміємо, що центральний трек наразі – це китайська війна в Пацифіці, власне, наміри Китаю атакувати якнайшвидше Тайвань і рівночасно Японію і Південну Корею. Тобто за цим напрямком вже впроваджуються санкції за санкціями, і ми бачимо, що стримування, власне, Сполучених Штатів і демократичних союзників, воно насправді працює. Китай вже відчуває наслідки такої політики. Також, звісно, що існує трек китайської помочі для Росії. Він більш приглушений нині, але він напряму зав'язаний, в тому числі, на треті, пов'язаному з Тайванем. Тому що Росія інтегрується, власне, в китайську цю доктрину наступальну. І тайванські експерти, наприклад, розглядають нині Росію як одну з учасниць нападу на острів. Тому ці речі, вони вже починають поєднуватися, і ще й з іншими треками. І я думаю, що це питання, насправді, цього півріччя, який буде загалом підхід демократичних держав щодо Китаю, але він точно не буде м'яким. Він буде тільки посилюватися. Просто Сполучені Штати залишають майданчик для таких, скажімо так, фінальних на цій стадії перемовин з Китаєм, які вірогідно можуть відбутися в Сан-Франциско в листопаді на саміті АПЕК. І подивимося, що буде там. Там Байден хоче зустрітися зі Цзіньпіном, не факт, що він там зустрінеться. І я можу раніше не зустрінутися. Тут є різні варіації. Але Америка все ж таки закінчує оцей м'який підхід до Китаю, відносно м'який. І, вірогідно, побачимо більш рішучі кроки незабаром. А, до речі, я перепрошую, чи відстежуєте ви, пане Артуре, як в оцій передвиборчих в цих перегонах, які насправді, такому ще на низькому старті, але менше з тим, якраз тема Китаю і санкційної політики, тобто який трек пропонують всі ті, хто зараз публічно вже себе поводять як кандидати, по суті, в президенти?
На щастя, в Америці кандидати конкурують за те, хто більше буде санкціонувати Китай, а не за те, хто буде менш санкціонувати Китай. Тобто наразі боротьба проти КНР є вже метарівневою тематикою в Америці. Це питання до всіх кандидатів і, власне, ймовірно, крім найбільш маргінальних якихось, які там можуть існувати, і це насправді не Трамп навіть, та, тобто, може вони там щось за Китай виступають. Але якщо говорити про ключових претендентів на посаду президента Америки, звісно, що вони всі категорично антикитайські, і нам важливо це враховувати при розбудові нашої зовнішньої політики, тому що цей трек не зміниться, та, і боротьба з Китаєм буде темою номер один для наших ключових союзників. Якщо навіть не, якщо не десятиріччя, то може навіть до кінця сторіччя. Це важливо. І тут в цьому контексті не можу не запитати про підсумки оцих домовленостей між лідерами США, Японії, Південної Кореї, які, по суті, зобов'язалися так швидко консультуватися і координувати свої дії, якщо треба буде реагувати на провокації, загрози саме з боку Китаю, зокрема, і щодо цих країн, про які ми згадуємо, і щодо Тайваню теж. Саміт в Кемп-Девіді загалом історичний. Це, по суті, фінішна така крапка в питаннях примирення Південної Кореї і Японії, хай навіть опозиційна демократична партія Кореї б'ється в певній істериці довкола цього, і тому її часто підозрюють у роботі на китайські спецслужби або на російські, тому що вона завжди за них, а не за Америку. Але, звісно, що це історично. Ми отримали таку першу серйозну інституційну сходинку до розбудови колективної безпеки, системи колективної безпеки на Далекому Сході. В нас Японія і Південна Корея більше не є противниками, а є союзниками, які будуть обмінюватися технологіями, інноваціями. Фактично вперше з моменту, власне, завершення Другої світової війни. І за допомогою Америки це грандіозно, тому ми тільки зичимо їм великих успіхів. Звісно, тема широка. Тут важливо, певно, підкреслити те, наскільки це може бути важливо для України, тому що якщо уважно почитати загалом їхні декларативні документи, то там і Південна Корея, і Японія підписалися під курсом Америки на підтримку України. Для нас це величезна перемога, тому що це серйозна декларація, може одна з найосновніших за напрямком підтримки України з боку цих країн. І треба уважно дивитися, як воно буде імплементуватися. Але те, що Південна Корея є Японія анонсувала готовність підтримувати далі Україну в обліч Америки. Це, звісно, що позитивно, і нашій дипломатії, безумовно, що треба максимально долучитися до того, щоб ці пункти були імплементовані якнайкраще, якнайшвидше. Я так розумію, там співпраця на різному рівні, навіть на рівні якоїсь військової допомоги, і там керує цими процесами якраз Вашингтон. Наприклад, якісь там закупівлі або замовлення, або снаряди, щось таке відбувалось, мені здається. По суті, ми бачимо, що формується така собі коаліція проти Китаю, ось якщо говорити про ці три країни, чи це на це схоже? Щодо попереднього вашого коментаря, насправді і Японія, і Південна Корея абсолютно самодостатні в плані армії. Південнокорейська армія, звісно, що певним чином переважає японську, але Японія має величезний військовий потенціал, який вона розконсервувала. Якщо уважно подивитися на держзамовлення уряду Японії до таких гігантів, як Міцубіші, Кавасакі, і це можна перелічувати, то це величезні плани, які часто конкурують з рівнем Сполучених Штатів. І ми історично знаємо, який військовий може бути потенціал Японії. А щодо питання, так, можна уточнити попереднє про питання? Про коаліцію, та, яка, по суті, створена на противагу Китаю. Власне, що стосується коаліції, то вона ширша. Мова не тільки про Південну Корею і Японію. Тут же, звісно, що в нас відіграє величезну роль і Австралія, і Індія, бо у нас є квад. Залучаються інші країни. Ми бачимо такий ренесанс відносин Сполучених Штатів з Папуа Новою Гвінеєю, надзвичайно важливою стратегічною країною, про яку часто забувають в Україні. І це, звісно, не наш контекст. Але останні угоди безпекою між Вашингтоном і Папуа Новою Гвінеєю, вони, звісно, що
чудові, тому що Америка фактично отримує в користування всі військові центральні об'єкти в державі, що унеможливує маневрування Китаю в регіоні. Тобто, загалом, Китай певним чином оточений демократичними союзниками Америки, американськими позиціями, і йому некомфортно від цього. А чому йому некомфортно? Тому що він, звісно, що будує плани експансії в регіоні. Але поки що, власне, важіль він на боці Америки, просто що китайська армія, на жаль, вона досить підготовлена до військових дій, і тому от існують такі побоювання, що Китай може піти в наступ раніше, ніж очікувалося. Дуже важливо в цьому контексті розуміти, що ще може робити Україна, аби мінімізувати ось цю співпрацю, допомогу від Китаю до Російської Федерації і загалом підкріпити успіх, ну, принаймні так вважають, що це успіх, це я кажу про участь Китаю у цьому саміті у Саудівській Аравії, хоча там інтереси, як багато хто зазначає, і ви в своїх інтерв'ю і коментарях, йшлося про таку співпрацю саме Китаю і Саудівської Аравії, але все ж таки, що зараз може робити Україна, аби підкріпити ось цю таку готовність Китаю до розмов про те, як завершити війну і як, можливо, повпливати на Російську Федерацію, і аби ми швидше перемагали. Насамперед, не тішити себе ілюзіями, що комуністичну партію Китаю можна в чомусь переконати. Необхідно розуміти, що ми маємо, з ким ми маємо справу, і що китайські комуністи, безумовно, що на боці росіян, і вони від цього не відступляться. І всі їхні пункти співпраці фактично будуть на користь Росії. А водночас в питанні глобальної комунікації, безумовно, що ми маємо діяти опліч наших ключових партнерів, насамперед Сполучених Штатів. І до слова, звісно, що Японії і Південної Кореї, які поки що дуже далеко не від того, щоб розкрити свій потенціал підтримки України, в тому числі військовому аспекті. Тому що для цих країн Китай є ключовою загрозою нині, і нам треба колаборуватися. Тобто тут питання в тому, щоб ми всі працювали в унісон, і тоді будуть найпозитивніші результати. А, ну, кажу, не намагатися тішити себе ілюзією, що комуністична партія готова слухати українські сенси. Зрозуміло. Дякуємо вам дуже, пане Артуре, за ваш час і ваш коментар фаховий. Нагадаю нашій аудиторії, що з нами на зв'язку був Артур Харитонов, президент громадської організації «Ліберально-демократична ліга України». Зі свого боку, я все ще в очікуванні, знаєте, новин від роботи, яку мав розпочати вже тривалий час тому посол нової України у Китаї. І, очевидно, ми побачимо скоро результати цієї роботи. Це величезний там непідйомний такий пласт, але це теж вкрай важливо, аби ми, попри таку упертість, яку має комуністична партія Китаю, продовжували працювати.